В історичному музеї проводять безкоштовні заняття з арт-терапії для дітей. Веде заняття Наталія, бере участь в проєкті понад 2 місяці. Каже, наразі всім дітям потрібно надавати можливість малювати якомога частіше. Це потрібно для того, щоб скоріше прийняти цю ситуацію, адаптуватися до неї, берегти себе, підтримувати себе і йти далі, і екологічно переживати власні емоції. Це може бути актуальне питання на зараз або глобальне актуальне питання. І вони допомагають дитині звільнитися трохи від емоцій своїх, відволіктися або висловити свої емоції на бумагу. Не всі діти можуть поговорити, що вони відчувають, як їм там незручно буває. 9-річний Андрій з Харкова каже, на заняття відчуває затишок та натхнення. Я ходжу сюди більш ніж місяць, і мені більш подобається ліпити за своєю фантазією. Мені дуже подобається арт-терапія, тому що тут можна малювати, ліпити. І це дуже приємно. До занять дітей заохочують подарунками, розповідає заступниця директорки музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Майже кожен день у музеї відбуваються різні заходи. Проходять такі заняття у нас для діток, для дорослих, проходять з певною регулярністю. В нас заходи діляться на декілька категорій, тобто це заняття з психологами, заняття з арт-терапевтами, вони такого соціального спрямування. Є ще багато майстер-класів художніх. Долучитись до занять та майстер-класів можна, записавшись за телефоном, який ви бачите на екрані. Олена Ростовцева, Микита Соломко. Новини на Суспільному. Дніпро.